uciekajcie i u Betlejem spieszajcie, Zbawcu przywitać. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Pan z wami i z ducha Twoim. Вся земля поклонится Тебе и заспевает Тебе и прославит имя Твое. Вера просим Пана Бога за все наши грехи, aby mogli z czystym sercem skłaść гэтую najświętniejszą achwiarу, якую я sprawuję za pomierłych семьи Янушевич, Czarapowicz, Mazanik, Kalickich. Prosić, aby dobry, miłosierny Pan prowadził im prawiny i przyjął usupolność usich świętych. Spowiadajmy się Bogu Всемогутному i wam, braty i siostry, что zgrzeszył ja wielbi, duмкою, słowem, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wielmi wielka wina. Тому прошу Найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх ангелов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутный, и отпустивши нам грехи, доведи нас до життя вечного. Аминь. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Хвала на вышинях Богу, А на земле спокой, людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе, Тебя великой хвалы Твоей. Пане Боже, Владарю небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне Одинородный, Иису Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Отца, яки берешь на себе грехи свету, змилуйся над нами, яки берешь на себе грехи свету. Прими моление наше, яки сядешь праворужайца, змилуйся над нами. О, только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты наивысший, Иисус Христе, с Духом Святым в хвале Бога Отца. Аминь. Молимся. Всемогутный, вечный Боже, Ты керуешь небом и землею, выслухай ласкаво просьбы Твоего народа и одари наши часы с упокоем. Проспада нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, яки с Тобою живи и владарит едности Духа Святого, Бог правду все веки вечные. Аминь. Читание книги пророка Исаии. Пан сказал мне: «Ты слуга мой, Израиль, у Тебе я прославлюся».
А цяпер, кажа Пан, які стварыў мяне ўжо ад улоні маці слугой сваім, каб вярнуўся я для Якуба і сабраў для яго Ізраіль. І я праславіўся ў вачах Пана, а мой Бог стаў маёй сілай. Ён сказаў: таго мала, каб ты быў слугой маім, каб аднавіў потомства Якуба, каб вярнуў рэшту Ізраілю. Я зраблю цябе святлом народаў, каб збаўленне маё дасягнула аж да краю зямлі. Гэта Слово Божие. Приходжу, Боже, сповнить Твою волю. Приходжу, Боже, сповнить Твою волю. Я твердо сподівався на Пана, і Он схилился надо мною, і почув мой крик, і поклав мои устны новую песню, спев хвали нашему Богу. Приходжу, Боже, сповнить Твою волю. Ахвяры приношения Ты не пожадал, але Ты открыл мне уши. Усе спаления ахвяры за грех Ты не потребуешь. Тады сказал я: посиду. Приходжу, Боже, вспомнить Твою волю. В початку книги написано про меня: я пожадал исполнять Твою волю, и Твои законы живут у сердце моим. Я обещал Твою справедливость на великим сходе, и не закрывал устно своих. Ты это ведаешь, о Пане. Приходжу, Боже, вспомнить Твою волю. Початок першого послання святого апостола Павла до Коринфян. Павел, волей Божией покликанный быть апостолом Иисуса Христа и брат состен костелу Божьему у Коринце, тим, хто освячений у Христе Єсусі, покликаним святим разом з усіми, хто у кожному місці закликає ім'я Пана нашого Єсуса Христа, їхнього і нашого. Ласка вам і спокой от Бога Отця нашого і Пана Єсуса Христа. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Алілюя, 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 алілюя. Слово сталося тілом і поселилося між нами, а тим, хто прийняв його, дало владу стать Божими дітьми. Алілюя, алілюя, алілюя. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія Павла Яна. У той час Ян убачив Єсуса, який йшов до його, і сказав: «Вось ягньо Божая, якое бяре на себе грех світу». Той, хто про гэта той, про якого я казав: «Пасля мяне ідзе муж, які апярэдзіў мяне, бо ён быў радней за мяне, і я не ведаў яго. Але для таго прыйшоў я хрысціць вадою, каб ён аб'явіўся Ізраілю». І сведчыў Ян, кажучы: «Я бачу Духа, які сыходзіць з неба, як голуб і спачывае на ім. Я не ведаў яго,
Але той, хто послав мене хрестить водою, сказав мені, над ким убачиш духа, який сиходить і застається на їм, той єсть тим, хто хрестить Духом Святим. І я бачив і свідчу, що ён Син Божий. Гэта слово Пана. Хвала Тобі, Христе. Сьогоднішній уривок Святого Писання, Євангелія, який ми прочитали, з'являється частю того, що є на початок Євангелія Святого Яна. Ми під час праздник свята Божого народження читали троїчі цей уривок. Він називається прологом Святого Яна. Пам'ятаєте, у нас починається: на початку було Слово, і Слово було у Бога, і Богом було Слово, і так далі, і так далі. І коли закінчується пролог Святого Яна, ми бачимо самого Яна вже Хрестителя, самого того, хто гэтае Слово Божие не тільки що обвящає, а на його чекає і гэтае Слово Божие показує своїм життям. І є сьогодні підтвердження того, що тое, що там було сказано, що гэта усе з'являється правдою. Ян убачив Єсуса, який йшов до його. І сказав гэтае слово, яке ми сьогодні скажемо так само під час Святої Мши, які уживаються під час кожної Святої Мши. Не тільки у нас у святині, але й у всіх крайцях землі, на всіх алтарах, у різних язиках. Яны гучать і говорять тільки і виключно про одно. Говорять про то, про що вже Ян, Хреститель, уже тоді пророчив слови, які показують на самого Бога. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грех світу. Благословленні, хто покликані на вечеру ягоную. Ми сьогодні додаємо ще. І заправді, гэтая вечера ягоная нас сьогодні тут якась збирає. Хоч може день, обід, але Святая Мша з'являється вечерою, де Христос хоче нас накормити. Чому вечерою? Бо чоловік вже після праці. Чоловік вже приходить і вже може собі спокійно відпочити. І Святая Мша з'являється таким, так само відпочинком після праці. Хоч то може хтось був вже з раниці, у 9 часов раниці, на польській Мші, так само вже відпочиває. Бо це її Святая Мша, яка захочує, дякуючи Богу, як ми набрали сили відваги. Але тут ми маємо ще щось більше. Дякуючи чому Ян Хреститель познає, що Ісус Христос з'являється Богом. Дякуючи тому, що написано: і свідчить Ян, кажучи, я бачив Духа, який сиходив з неба, як голуб, і спочив на їм. І говорить, я не відав його. Але той, хто послав мене хрестити водою, сказав, над ким убачиш Духа, який сиходить, і застається над ним, той єсть тим, хто хрестить Духом Святим. Ян Хреститель хрестить водою. Хрестить водою для відпущення грехов. Ісус Христос прийшов охрестить нас не водою, а Духом Святим. А Дух Святий хрестить нас для життя вічного, предназначає для чогось більшого, чим бути тільки в цьому світі. Ян Хреститель охрестив би раз, і тільки раз безнувся грех, а у Духу Святим ми по сьогоднішній день тим самим, яким застали, були ми охрещені у сакраменті сповідання, конфесіоналі, сакраменті покаяння, отримуємо тое саме відпущення грехов святих, тое саме, яке відбулося при хресті, яке, коли ми щиро і добросумленно визнаємо те, що нам болить. Гэта сам Дух Святый допомагає чоловіку не тільки що у різних підняттях важних рішень, але так само у тим самому Духу Святим, коли ми молимося і коли ми усвідомляємо, що не ми, а Дух Святий, він нам допомагає, як ми в нашому житті змінили наш погляд на життя. У який спосіб, що не ми, але Дух Святий хоче нам допомогти. Є така артистка Станислава Телинская, актерка. Актерка эта у своем житті прожила чорні хвилини свого життя. У певному моменті трапила вона у залежність алкоголічну. Для жінки трапити у залежність алкоголічну – це вельми тяжко з'їв тонко вивести.
Што гэта гаворыць далей? Гаворыць, што перад гэтым, які натрапіла ў гэтую залежнасць алкалагічную ад алкаголя, у годзе 1983, пробачце, калі ласка, у годзе 1983 яна была паклікана, каб зіграць у адной з пастаноў. Профундис. Што гэта за пастанова? Яна азначала, трэба было паставіць адну з кніг Святого Пісання. Гэта кніга была кніга Хёба. Яна гаворыць, на пачатак адыграла постаць Хёба лёгка. Адыграла постаць затым прыяцеляў Хёба, жонкі, сяброў, усіх родных, хто там прамаўляў. І, наконец, ей трэба было сыграць постаць самога Бога. Пробовала з одной стороны, з другой, з третьей, што не ўдавалася, вельмі моцна здадарвавалася. У пэўным моменце сказала сама сабе, што папрашу каго-нибудь другого актёра, каб зіграў самога Бога. Бо я не ведаю як. І тады пачула ў сэрцы голас: попробуй знайсці ў сабе Бога, попробуй яго адыграць. І гаворыць, і ў той момент я зразумела, што не ў прыгажосці словах, не ў прыгажосці гестах, не в якосці мімікі, але што каб Бога адыграць не хапіла толькі аднаго. Не хапіла любові, якую Бог мае. І зразумела, што любові не такой, што мяне хтосьці кахае і я яго кахаю, але любові зусім другой. Любові да непрыяцеляў, любові для тых, хто або мне даже не памятае. І калі я гэта ўсведаміла і навучылася такой любові, як удалося мне, дзякуй Богу, зіграць словы, якія там прамаўляе ў гэтай кнігі Хёба сам Пан Бог. Сам Пан Бог. Для чаго это я гавару? Таму што яна потом расказвае пэўнага моманту, калі яна ўжо пасля гэтага трапіла ў залежнасць алкагольную, была ў бары, пила водку, одну, вторую, третью, уже начала заказывать, уже даже не пила, уже ей надоело уже пить. И подумала себе, что я тут роблю? Это ж не мое. И в стане опьянения начала молиться. То есть, сказал, что за молитва в стане? Ну, в стане опьянения. Говорит, Пане Боже, дозволь мне с гэтага всего выйти. И говорит, я ведала, что Бог не такі, что одразу просишь и даешь, а треба вытрывання. І я вытрывала, молилася, просячи допомоги у Пана Бога, хоч сама нічого до гэтага не прикладалася. І в певному моменті Бог выслухал мои молитвы, что я откинула алкоголь, здесь на сторону отложила. Бискуп Фултон Шен, американский бискуп, який является сегодня кандидатом на алтарі, как его зробили благословленным, калісьці пэўнага моменту пришла до яго жанчына и покликала, как он пошел выспавядаць у шпиталі яе мужа, які уже 30 гадоў не карыстаў сакраменту пакаяння. 30 гадоў не меў адносінаў з Панам Богом, дзесьці далёка Пана Бога дзяржаў. І гаворыць, калі я яму сказала, каб ён прыйшоў выспавядаць, перад гэтым яшчэ яго прадупрадзіла, але каб памятаў, што уже было 20 святароў у шпіталі, і ўсіх 20 мой муж выкінуў з шпіталя. Вот, ну пошел я. Пошел, и хвилина не минула, меня так само выкинул со шпиталя. Але я постановил, что буду частей приходить. И приходил я был вольный час. Да его один раз, другой, третий, четвертый, пятый, десятый, не знаю, сколько разов там был, аж в певном моменте постановил, пройду с Паном Иисусом, с наисвятейшим сакраментом. Пришел, мужчина, як завжди, сказал, как я вышел с палаты, а я сказал, что еще не пришел не сам. Вот с кем ты пришел? Я с Иисусом Христом рассказывать пришел. С Иисусом Христом. Ну, то просил сестру, как сестра вывела его с палаты. Ну и когда он не выходил с палаты, был уже при дверях, подумал, пойду скажу некоторые слова ему на ухо. Подошел до его кровати и сказал ему на ухо, памятай, может постарайся, знайди себе отвагу. Коли уже почуешь, что смерть застукая до тебе, ты постарайся вымовить хоть это слово. Езу Христа, улитуйся надо мной. Вот я пошел с палаты. Минуло несколько годин, этот человек помер. Вертаюся, сказали мне, что помер, вертаюся в палату, спрашиваю у лекаря, чи говорю что-нибудь.
А лекар говорить, ksiądz jak wyszedł z palaty, on od tego momentu nie переставал powtarzać te słowa. Jezu Chryste, ulituj się nade mną. Jezu Chryste, ulituj się nade mną. Da aposzlega tchnienia u swoim sercu. Nie znają i nie będę осуждать tego człowieka, czy on zbawił się, czy nie. Ale biskup Шильтон говорит tak, nie przypisuję tego ja sobie, ale przypisuję natchnieniu Ducha Świętego, jaki mnie w той moment podskazał. Podejdzie do tego człowieka i скажи, это некалькі звычайных слоў, это самыя звычайныя словы, якія калісьці таксама Лотр, які вісеў на крыжы, сказаў Езу, успомні на мяне, калі будзеш сваім валадарстве. І можа гэтыя словы з'яўляюцца збаўленнем для таго чалавека. Амин. Веру одинаго Бога, Айца Утимашнага. Славіться неба і землі, і всякого бачного і неважного, и единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего, одинакового, Зайца народного, мироключениями веками, Бога от Бога, святло от святла, Бога забравного от Бога забравного, народного, несговорного, одиносудного Отцу, от якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба, и утеловился от Духа Святого, с Девы Марии, и стався человеком, укрыжованный так само за нас, при Понским Пилате, был замученный и похованы, и на третий день воскрес, по Писания, и взошел на небо, сядет праворуч Отца, и знов придет в хвале, судит живых и померлых, и Его владарству не будет конца. Веру Духа Святого, Пана и Животворцу, jaki z Ojca i Syna pochodzi, jakowo razem z Ojcem i Synem należy poklonienie i chwała, jaki pромовлял przez proroków, wierą w один święty katolicki apostolski Kościół, wyznaję один chrzest dla odpuszczenia grzechów i czekają wskrzeszenia pomierłych i życia wiecznego w budущем świecie. Бог показывая нам про Иисуса Христа свою любовь, вознесем до Его наши просьбы, молимся за повсюдный костюм, как обвещающий Евангелие Христа у свете и Он вел людей до познания правды. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. За кierowników держав, как они належным чином оценивали и подтримливали христианские коштовности. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. За батьков, які вирішили охрестить своих детей, как они не забывали так само про их религийное выхование. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. За наших близких померлых, особливый способ семьи Янушевич, Чарапович, Мазаник, Карицьких, как добрый милосердный Пан пробачил им грехи, принял супольно святых. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. За нас, удельников этой святой мши, как черговый литургичный период наближал нас до Христа и до наших ближних. Тебя просим. Выслухай нас, Пане. Добрый Боже, выслухай наши молитвы, как мы были верны Твоим заповедям и свечей, а в Твоей любови уластным прикладом. Праз Христа, Пана нашего. 168. Молитесь, как мою и вашу я вяру, принял Бога и детку всемогутные. Нехай Пан Бог прийме вяру слуг Твоих, на прославление и хвалу ім'я Своего, а так само нехай і нам, і всьому Костьолу Святому.
Panie nasz Boże, to może nam godno udzielić w tych świętych tajemnicach, bo kalimy składają eucharystyczną wiarą, zdійsняється справа нашого откупления, образ Христа Пана нашего. Пан з вами. Угору серці, узносimy Пана, подякує Пану Богу нашому. Naprawdę godna byta i sprawiedliwa, słuszna i zbawienna, как мы завсёды и всюdy Тебе складали подяку. Panie Święty Ojcze Всемогутny Wieczny Boże, nas Chrysta Pana naszego, bojąc litości na grzesznego człowieczeństwa narodził się z Panny Maryi. Przez swoją moc na krzyży wyzwolił nas od wiecznej śmierci, a przez swoje z mертwych powstanie dał nam wieczne życie. Тому z aniołami, archaniołami i z усіми świętymi my obwieszczajem Twoją chwałę, razem z nimi usklikaючи. Święty, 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 Pan Bóg Wszechmogący, nieba i ziemia, pełnia chwały Twojej. Hosanna na wyżyniach, błogosławiony Той, kto przychodzi u imienia Pana. Hosanna na wyżyniach. Сапраўды Божа Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Освяти гэтыя дары рассолью Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целом и крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольно выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Podobnym czynom po wieczery uzяł kielich, znów Tobie podziaku składaючи, podał swoim uczniom, кажучи: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць кielich крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе проліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Это великая таємниця віри. Обвещаем смерть Твою, Пане Иисус, признаем Твое воскресение и шагаем Твое присягание. Wspominający śmierć i z mертwych powstanie Twojego Syna, ofiaruję Tobie, Panie, chleb życia i kielich zbawienia, dziękując, że uczynił nas godnymi stajać przed Tobą i służyć Tobie. Покорно молим Ciebie, как усіх нас, приймаючи тіло і кров Христа, Дух Святий собрав в одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой рассеянный во всем свете, удосконаливал в любови, разом с Папом нашим Львом, biskupom naszym Józefem i усім духовенством. Пам'ятай так само про братов и сестер наших, які опаснули в надії на воскрешення. І про усіх, хто в ласці Твоєї одійшов з цього світу і дозволив убачити світло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел у житті вічним, у єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марией,
ze świętym Józefem, jej obrannikiem, ze świętymi apostolami, świętym archaniołem Michałem, Janem Pawłem II, błogosławionym ojcem Bronisławem i всеми świętymi, jakie z wieku podawali się Tobie, как z nimi my chwalili i prosławiali Ciebie, wraz Syna Twojego, Jezusa Chrysta. Раз Христос, Христові у Христі, Тобі, Божа Ojca Всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, разу все веки вечные. Молимся на Отца Небесного, як нас научил Иисус Христос, Отче наш, который есть в небе, святится имя Твое, приди владыцтво Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штодневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноваты наши. И не вводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Просим Тебя, Пане, избавь нас от всякого злого, дай ласкаво с упокою дни наши, да поможи нам милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху, и захованы до всякого неспокою, чакали исполнения счастливой надеи, и прища Збавцы нашего Иисуса Христа. Бог Твое молодость и милость, и хвала на Panie Jezu Chryste, Ty skazał apostolam Twoim, supokój покидаю вам, supokój mój daju wam. Proszę, nie zważaj na grzechy nasze, ale na wierę Kościoła Twojego i bądź łaskawy zgodna z Twoją wolą, a dary Ciebie supokojem i jednością, jaki żywiesz i władarisz na wieki wieczne. Supokój Pana, niechaj zawsiody będzie z Wami. Передайте ближнему знак покою. Woś baranek Boży, woś той, хто бере на себе грехи światu, благословленные, покликанные на вечеру я будую. Panie, ja nie martwy, как Ty пройшов до мене, ale скажи только слова, и будет оздоровлена душа моя.
171. Ночка тихая, зарыта душа сильна, народилась девочка Бога сына, под заграду Бога родился. Так нас выбавить от греху появился. Народила Дева Мать у Бедроти, упадет недостатку не плохоте. И над этим Божья Мать тебе давала, и повлекши дитятка вся плава. И мой милицы ночью засвет. Выбожай мой заму очах бедной херецу. Шимся, бедных мою, прикрывай. Таем ужанки прибожества прикрывай. 172. Кому-то воня ножка однеет, и я там солнце небо яснее. Христос, Христос, нам родился, Божьим святком грешный свет озарился. Христос, Христос, нам родился, Божьим святком грешный свет озарился. Шамуся воня с неба анёлы, верну збирают гимном веселым. Христос, Христос нам народился, Божьим светлом грешный свет озарился. Христос, Христос нам народился, Божьим светлом грешный свет озарился. Шамуся воня людиська поют, дары приносят Богу славляют. Христос, Христос нам народился, Божьим светлом грешный свет озарился. Христос, Христос нам народился, Божьим светлом грешный свет озарился. Шамуше хотя бедактивно, ярко не светит сына. Христос, Христос нам народился, Божьим светлом грешный свет озарился. Христос, Христос нам народился, Божьим светлом грешный свет озарился. 167. Иисус наш маленький, поцелуйся одетый, вашу служи помогуя, не дала студенты. Вашу служи помогуя, не дала студенты. Была так бедна, пустошила одину, славила прикрывши сеном небо Бога Сына. Славила прикрывши сеном небо Бога Сына. Не было колыски, ни подушки горьки, Сыну ятелька попала, сено под голову. Сыну ятелька попала, сено под голову. А дитятка плачет, в голове тихенько, над козявкой так слеза, и
встанет над козявка и твердо, и лица встанет. Розпочима як зв'язан дівиця, ой, сине Божа воля, что ж тебе не спится. Ой, сыне Божа воля, что ж тебе не спится. Ходить плакать сынку, жаль душу стискает, досить не дает покуши, что я в сердце маю. Досить не дает покуши, что я в сердце маю. Иисус наш маленький, Ася росаенький, вашу всю жизнь Матуля не дала сукенки. Вашу всю жизнь Матуля не дала сукенки. Бо была так бедна, хусточку одну спалила, прикрывши сено, дева Бога сына. Спалила, прикрывши сено, дева Бога сына. Молимся. Ани наш Боже, наполни нас Духом Твоей любови, и в Своей добрыне изъяднаю сих, кого Ты поселил одним хлебом небесным, праз Христа Пана нашего. Аминь. Od pierwszego studienia u sieradu wspomniał świętej Agnieszki, Panny i Muczennicy. 24 суботу святого Франтишка Сальского, biskupa i доктора Костела. У нашей парафии тривають колядные отведения, когда передусім молитва, благословение семьям, освячение домов, квартир, а так само махчимость размовы. 1 лютого паводле традыцыі пасля святой мшы о 12 гадзіне адбудзецца фестываль, прысвечаны успаміну благословленного Браніслава Маркевича. Захвочваем да чыннага і творчага удзелу. Можна заспяваць калядку, прачытаць вершык або намаляваць малюнак калядны, тэма калядаў. Записываться можно у Насти або у закрыстыі. З 21 по 29 студзеня будем отправлять новенну перед успамінам благословленного Браніслава Маркевича, заснавальніка альцоў міхалітаў. Сённяшняя неделя інвестыцыйная, ўсе ахвяры цалкам предназначаюцца на будову. Дзякую за складзены дар сэрца. Прыпамінаю, што ў нашай парафіі трывае катэхеза. Таксама з'явілася некалькі яшчэ календароў на 2026 год. Калі хто яшчэ не набыў, можна гэта ўчыніць. Кожны дзень у нашай капліцы трывае адарацыя Пана Езуса ў Найсвяцейшым сакраменце ад 14 до 19. Дзякуй за ахвяраванні, за спеў і аправу літургічную, за прыбіранне катехатычнай залы, капліцы і тым, хто дзежурыў. Памолімся за тых, хто на гэтым тыдні святкуе дні нараджэння, іменіны, юбілей, хто чакае нарадзіў дзяцей, за ўсіх дабрадзеяў, ахвярадаўцаў, за ўсіх тых, хто прымае нас па калядных адведзінах, а таксама аб новых дабрадзеях будаўніцтва санктуара Божай міласэрнасці, за нас даручаючы кожнага па асобку апецы Маці Божай, Тваёй абароне аддаёмся. Святая Богородица, в наших потребах не погашай молитвы наши, и от всякой злой приходит, добавляй нас за все. Анна хвалебная и благословенная, упование наше, опекунка наша, утешальница наша и заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас дарушай, Сыну Своему нас отдавай. Добра, што вы ёсць, што прыходзіце, прыгожае надвор'е, можна зрабіць прыгожыя фотаздымкі.
рынки можете пойти заработать, потом выложить в соцсетки, я вам позавидую, bo я не могу пока пойти сфотографировать, это вывести еще по колядных ответинах. А кто вздумая поплавать, то и забудьте и памятайте, что вода теплейшая, чем сегодня на дворе. Радость такая. Примите Божие благословение. Пан с вами. Нехай вас благословляет Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите у покоя Христа. Святый Архангеле Михаиле, не разжи нас в змагании, будь нам обороною, супроть спокусы и бастах злого духа. Покорно просим, нехай его знищить Пан Бог, а ты, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекла шатана и інших злых духов, якие нас убудушнуют по свете. За наших близких померлых, за военных семьи Янушевич, Шарапович, Мазаник, Карицкие. Как добрый милосердный Пан принял всю на святых, Анёл Панский звестовал Панне Марии. Witaj Maryja, pełna łaski, Pan z Tobою, благословленная Ty между женщинами, благословленный плод лона Твоего Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в время смерти нашей. Будь я слуга Панская. Нехай не станется по воле Твоего слова. Witaj Maryja, pełna łaski, Pan z Tobою, благословленная Ty между женщинами, и благословленный плод лона Твоего Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в время смерти нашей. А слово стало się телом. Witaj Maryja, pełna łaski, Pan z Tobою, благословленная Ty между женщинами, и благословленный плод лона Твоего Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в время смерти нашей. Молись за нас, Святая Богородица. Молимся, всемогутный, вечный Боже, просим Тебя, улив в наше сердце Твою ласку, как мы, познавши бразанельское звествование утеловления Христа, Твоего Сына, размуку Его и крыш были доведены до хвалы у воскрешения, праз Христа, Пана нашего, хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. Добрый Jezu nasz Panie, niechaj odpoczywają u spokoju wiecznym. 159. Запретнемся на землю взятие, радостную вестку людям обвещание. Если обудится, Христос народился, с неба радость променится, будем веселиться. Если обудится, Христос народился, с неба радость променится, будем веселиться. Кроме ласки Божией на землю родился, как победа счастье